Привіт! Компанія Ulefone, відома своїми захищеними смартфонами, випустила нову модель Power Armor 16 Pro. І з першого погляду на нього стає зрозуміло, що це не просто черговий телефон з Китаю. Задня частина Power Armor 16 Pro оснащена великим динаміком, гучність якого, за заявою виробника, може сягати 122 дБ. Маркетологи Ulefone стверджують, що це найгучніший смартфон в історії. Чи так це насправді? Спробуємо розібратися разом з вами. Про те, що це захищений телефон, видно вже по упаковці, на якій розташовані позначки стандартів IP68, 69K і американського військового стандарту MIL-STD810G. Це означає, що він захищений від води, від пилу, від ударів і від багатьох інших негараздів. Коробка виконана в яскравому дизайні серії Power Armor. До комплекту постачання, окрім самого смартфона, входять захисне скло, ключ для відкривання слоту SIM, зарядний пристрій для швидкої зарядки, кабель TFC червоного кольору та інструкція. Виробник, до речі, пропонує використовувати пристрій не лише для того, щоб бісити оточуючих гучним прослуховуванням музики, але й за необхідності для подачі звукових сигналів. Зовнішній вигляд смартфону красномовно говорить про його характер та призначення. Особливістю цього телефону є надпотужний динамік. Він розташувався на задній панелі практично наполовину її площі, при цьому сильно виступає над поверхнею. Дві камери розташовано по обидві сторони від динаміка. Поверхня панелі пластикова, текстурована з візерунком під карбон. Вздовж задньої панелі проходить кольорова глянцева смужка-вставка з логотипом. На верхньому торці знаходиться потужний ліхтарик. Він ідеально підходить для повсякденного використання в екстрених ситуаціях та активностей на відкритому повітрі. Знизу під заглушками знаходиться роз'єм для зарядки USB Type-C і 3,5 мм аудіороз'єм. Праворуч знаходиться кнопка живлення і качелька гучності з насічками. Ліворуч на бічній панелі смартфону є кнопка, яка налаштовується на швидкий виклик додатків, які використовуються найчастіше. До прикладу, однією кнопкою можна включити ліхтарик або рацію, зробити скріншот і так далі. Поруч знаходиться додатковий порт U-Smart. Цей роз'єм забезпечує сумісність з ексклюзивними пристроями Ulefone. Наприклад, ви можете підключити ендоскоп, мікроскоп і інші пристрої. Або ж докупити ось таку док-станцію, встановити її на своєму робочому місці та зручно заряджати свій смартфон без необхідності тягнутись кудись за кабелем, раз по раз відкривати і закривати заглушку для його підключення тощо. Просто вставте на док-станцію смартфон, він заряджається, а ви собі працюєте далі. З важливих аксесуарів, які варто було б докупити до цього смартфона, спадає на думку також ось цей багатофункціональний захисний чохол. Адже телефон досить габаритний, зручно переносити його в кишені не вийде, а цей чохол передбачає два варіанти носіння смартфона. Або на ось такому карабіні його можна підвісити на спорядження чи рюкзак, або носити на поясі за допомогою поворотної кліпси. Хвилинка реклами закінчилась, повертаємось до зовнішнього вигляду смартфона. Щоб відкрити слот для сімок, доведеться скористатися комплектним ключем. Слот тут гібридний, дає змогу використати дві сім-карти і карту пам'яті microSD одночасно. Нижня і верхня рамки навколо екрану доволі широкі, але для захищеного телефону це швидше плюс. Сам екран прямокутний, повністю плаский, без яких-небудь заокруглень. Смартфон оснащено екраном 5,93 дюйма з HD-дисплеєм і роздільною здатністю 1440x720, який має досить непогану кольорну гаму і підтримує до 10 торкань. Це звичайний IPS-екран з частотою оновлення 60 Гц. Power Armor 16 Pro працює на восьмиядерному процесорі MediaTek Helio G25 Octa-Core з частотою 2,0 ГГц. За графікою відповідає процесор AMD PowerVR GE8320. Це може бути трохи застаріла конфігурація чіпсету в порівнянні з нинішніми стандартами смартфонів, але в реальному використанні у вас не виникне проблем з виконанням повсякденних завдань. Звичайно, комфортно грати на ньому в ігри не вийде, але і призначення смартфона зовсім інше. Пам'ять смартфона 4 ГБ оперативної та накопичувач на 64 ГБ з можливістю розширення за допомогою карти microSD до 128 ГБ. Смартфон працює на операційній системі Android 12. Оболонка – це, по суті, чистий Android, тільки зі зміненими значками. Меню налаштувань виглядає просто і зрозуміло.
У додатку інструменти, як у більшості захищених телефонів, є додаткові фішки – шумомір, компас, вимірник, ліхтарик, крокомір, лупа, горизонталь та інші. З додаткових модулів у смартфоні присутні підтримка NFC і GPS. Улефон Power Armor 16 Pro оснащений акумулятором ємністю 9600 мАч, що забезпечує тривалий час його автономної роботи. На практиці це до 12 годин екранного часу. Для заряджання телефону потрібно більше 2 годин зарядки акумулятора за допомогою зарядного блоку на 18 Вт. Смартфон також підтримує зворотню зарядку потужністю 5 Вт. Блок камери – одне з найслабших місць цього смартфону після процесора. Але, незважаючи на це, фотографії при достатньому освітленні виходять більш-менш непоганими. А от в нічному режимі зображення шумить. Основний модуль камери тут має роздільну здатність 16 мегапікселів, а в якості додаткового виробник встановив 2-мегапіксельну камеру. Фронталка має роздільну здатність 8 мегапікселів. Мабуть, найцікавіша фішка, яку рідко можна зустріти в смартфонах – можливість вести підводну зйомку. Відео смартфон вміє записувати у 1080p з обох камер, але оскільки стабілізації тут немає, завищувати свої очікування стосовно цього не варто. Ну і головна фішка – це його динамік. До цього телефону точно не варто докупляти Bluetooth-колонку, адже вбудований динамік має відмінне звучання та захищений від води і падінь. Виробник заявляє, що його гучність може досягати 122 дБ. Спеціальне обладнання, щоб точно виміряти пікові значення, ми маємо. Тому зараз перевіримо. Динамік дуже гучний, беззаперечний факт. Смартфон Olefone Power Armor 16 Pro – варіант для тих, кому важливіша захищеність гаджета та можливість працювати з ним в екстремальних умовах, ніж його продуктивність. Ну а якщо на додачу вам ще й потрібен дуже гучний динамік, точно зверніть увагу на цей смартфон. На цьому в мене все. Дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Па-па!